Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Аграрії області обговорили законопроєкт про обіг землі із заступником міністра економіки та уповноваженим президента із земельних питань. 14 мільйонів гривень виділила Тернопільська міськрада на проєкти громадського бюджету. Відсьогодні за них можна голосувати. Сходи у вигляді клавіш піаніно. В Тернополі біля причалу на Ставі домалювали діти і волонтери. Заступник міністра розвитку економіки Тарас Висоцький та уповноважений президента із земельних питань Роман Лещенко презентували в Тернополі законопроєкт про обіг землі. На зустрічі з ними прийшли аграрії області, учасники російсько-української війни, депутати облради та представники облдержадміністрації. Загалом це понад 300 осіб, каже прес-секретарка облдержадміністрації Соломія Кручова. Це зал департаменту агропромислового розвитку. Тарас Висоцький, заступник міністра з розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства, розповідає про основні пункти законопроєкту про обіг землі. І жодних зобов'язань продавати ні в кого немає. Не в громад, не в людей. І друга, тобто, хто міг би купувати. І друга дискусія в основному в тому, скільки можна було би купувати. Виступ заступника міністра люди переривають. Почекайте, ви бачили програму? Я хочу дати людям слово по 5-7 хвилин і будете запитувати запитання. Все. Далі виступає уповноважений президента із земельних питань Роман Лещенко. Розповідає, чому він приїхав. Моє завдання від імені президента приїхати, об'їхати всю країну, почути думки кожної людини в конкретній області, кожної зустрічі я формую аналітичну записку, доповідну по всім думкам аграрів кожного регіону. Депутат Михайло Пінь передав заступнику міністра та уповноваженому президента звернення від облради, за яке проголосували на сесії 2 жовтня. У ньому депутати закликають главу держави продовжити мораторій на продаж землі до 2025 року. Те, що прийняли депутати Тернопільської обласної ради і практично всі районні ради нашої області. Це є позиція всієї громади, більше як мільйона осіб. Ветерани російсько-української війни, члени руху «Захисти Україну» прийшли на зустріч з плакатами «Ні продажу української землі». Член цього руху Дмитро Гайдуцький пояснює, чому. Наша мета була достукатись до представників влади, до представника президента стосовно того, що зараз не на часі продаж українських земель. Перша теза – то, що ми не готові до закупівлі цієї землі. І нас насторожує, що саме той факт, що є підозра в тому, що цю землю скуплять іноземці. І насправді єдине, що залишилося поки що в нас – це українська земля. І ми не хочемо, щоб наші діти були кріпаками і працювали на панів. Тому ми спробували достукатись, наскільки це вийшло, ну, покаже результат. Роман Павлишин, учасник російсько-української війни, питає заступника міністра, чи отримають учасники війни землю, яку їм обіцяла влада після запровадження ринку землі. Попередня влада задекларувала, що учасники бойових дій мають право отримати землю безкоштовно. Якщо ви віддасте землю в громади чи в села, наприклад, беремо ближні села біля Тернополя, вони землі не мають. Що ви хочете їм віддати? Це враховано. Ми щотижня збираємося з керівниками Асоціації учасників АТО. І в рамках законодавства має бути чітко прописана, чітка квота. Ми знаємо, що наразі треба ще потребує 225 тисяч учасників АТО, в тому числі сім'ї загиблих, ділянки. І ми знаємо, що для цього має бути виділено 450 тисяч гектарів. І це право буде реалізовано. Про ринок землі на зустрічі висловилася Марія Горбаль. Вона – власниця агропідприємства з Чортківського району. Обіцяли подолання корупції, а почали з землі. Чому? Питання. Хіба вона вже подолана корупція? Та ви подивіться, ми приходимо в суд. Це смішно сказати, ми приходимо в суд, ми знаємо, що ми праві, і Бог знає, що ми праві. Більше ніхто все не вірить. Я чітко сказала пану Роману Лещенко, що якщо ми сьогодні декларуємо, що якихось 10% людей хочуть скористатися своїм правом і не можуть, тоді можна зробити просто. Держава купляє, наприклад, пай 200 тисяч, купляє людина цей пай,
по ринковій ціні, хорошій ціні, і дає в оренду фермеру чи юридичній особі на наступних 20 років за ту саму ціну. Земля лишається в Україні, людина реалізувала своє право, не буде звертатися в Європейський суд, і все. Заступник міністра розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тарас Висоцький розповів, що сьогоднішня зустріч – частина програми «Діалоги про Україну». Результати зустрічі та наступні кроки щодо законопроєкту він прокоментував так. Мета була одна – висловити позицію, почути думку, обговорити. Дискусія не завершена. Мета щодо старту дискусії з Тернопільщиною виконана, але вона точно не завершена. Не було можливостей, ще багато питань треба дискутувати в майбутньому. Ми зараз хочемо на кожне з питань, бо сьогодні фізично не встигли, надати нашу думку, ознайомитися Тернопільщина з нею. Якщо погодиться, тоді рухаємося далі. Якщо будуть коментарі, то поки що треба дискутувати. Опозиції різні. На зустрічі були присутні народні депутати від Тернопільщини Іван Чайківський та Андрій Богданець. Вони входять до парламентського комітету з питань аграрної політики. У Верховній Раді зареєстрований кабміновський законопроект, як ми всі знаємо, 2178, і зареєстровано 10 альтернативних законопроєктів. Тобто є в загальному зареєстровано 11 законопроєктів. На комітеті минулої середи було проголосовано законопроект 2178-10, але, як я розумію, пізніше головою Верховної Ради було зупинено це рішення комітету і, відповідно, і відправлено назад на доопрацювання в комітет. То я розумію, що наступну середу у нас буде більш таке публічне обговорення даних законопроєктів, які є подані сьогодні в Верховну Раду. Наша команда готова чути людей, тому ми їздимо і презентуємо. Ми ж не зробили це все закритими дверима, прийняли закон швиденько і представили перед фактом цілу Україну. Вибачте, буде так. Ні. Представники їздять по областям, збирають великі аудиторії, спілкуються з ними, занотовують і приймуть знову ж таки консолідоване рішення. Якщо більшість буде говорити, більшість громадян буде говорити ні, я думаю, що президент, звичайно, скаже, я почув, ні, так ні. Соломія Струс, Андрій Прокопів, новини на Суспільному, Тернопіль. Кабінет міністрів України погодив законопроєкт про обіг земель сільськогосподарського призначення і передав до Верховної Ради 25 вересня цього року. Згідно з документом, ринок землі має запрацювати із 1 жовтня 2020 року. Програма «Діалоги про Україну» – це ініціатива команди президента Володимира Зеленського. Посадовці Офісу президента, урядовці і народні депутати України зустрічаються з людьми в усіх регіонах України та розповідають про те, що робить влада для розв'язання ключових проблем розвитку держави, повідомив Тарас Висоцький. За його словами, Тернопільщина – п'ята область, де обговорювали земельну реформу під час діалогів про Україну. Із Тернополя високопосадовці поїхали до Хмельницького. На 36 мільйонів 513 тисяч гривень збільшився дохід в бюджеті Тернополя цього року. В ухваленому в грудні торік бюджеті міста дохідна частина становила понад 2,5 мільярди гривень. За словами міського голови Сергія Надала, за 9 місяців бюджет перевиконали. Сьогодні на сесії Тернопільської міськради прийняли рішення, як розподілити ці кошти. Заклади освіти отримують 3 мільйони 492 тисячі гривень. Ці кошти будуть спрямовані на капітальний ремонт садочків, шкіл, на придбання нового обладнання. Управління молоді отримує 2 мільйони 333 тисячі. Ці кошти підуть на завершення капітального ремонту, реконструкції спортивного комплексу на братів Бойчуків, на ремонт басейну, який знаходиться поруч з цим комплексом. Понад мільйон гривень спрямовується на потреби охорони здоров'я. Ці кошти підуть в основному на придбання комп'ютерної техніки. Більше мільйона гривень отримують заклади культури. Зокрема, ці кошти будуть спрямовані на ремонт скейт-парку на пляжі Циганки, понад 14,5 мільйонів гривень на управління житлово-комунального господарства. Ці кошти підуть в основному на капітальний ремонт доріг, на капітальний ремонт житлового фонду. 7 мільйонів 534 тисячі отримує управління транспорту. Ці кошти підуть на придбання необхідного обладнання, зокрема моніторів, зокрема GPS-навігаторів для нового транспорту, який придбувається, комунального транспорту. Також понад 5 мільйонів гривень спрямовується на потреби Тернопільелектротрансу в зв'язку з тими для продовження пільгового проїзду. І крім того, мільйон гривень спрямовується компенсація іншим перевізникам за пільговий проїзд тернополян.
Сьогодні під час сесії 38 зареєстрованих депутатів проголосували за те, щоб розглянути їхні звернення до президента. У ньому вони висловлюються проти формули Штайнмайера. Пропозицію вніс Віктор Шумада, представник фракції «Європейська солідарність». Також 30 депутатів висловилися за те, щоб розглянути проєкт про санкції щодо фізичних і юридичних осіб в Тернополі, які співпрацюють з Росією. Пропозицію щодо припинення роботи Сбербанку в Тернополі вніс позафракційний депутат Тарас Білан. За його словами, вперше його пропозицію зареєстрували 22 листопада 2018 року. Мій проект говорить дуже просту річ. Якщо ти торгуєш з москалями і віддаєш приміщення в центрі міста Тернополя, ти не маєш права отримати будь-які замовлення з Тернопільської міської ради. Будь-яка громада може собі це дозволити зробити. Незважаючи на це, на попередній сесії я вийшов на трибуну, показав, що всі документи готові, що все є. Незважаючи на це, секретар Тернопільської міської ради на цю сесію знову не включив його до порядку денного сесії. Це є пряме порушення статті 351 Кримінального кодексу України. Я буду домагатися, щоб секретар міської ради притягнув до кримінальної відповідальності. Тарас Богданович дійсно його неодноразово піднімає, але і ми підтримуємо це, і я голосував сьогодні за це питання. Суспільство не помітило, як суд київський розблокував і зняв санкції Сбербанку з 100% пакету акцій Сбербанку Росії. По питанню, яке він порушував, є така ініціатива, і ми її допрацюємо. Ми звернемося до керівництва держави, уряду, щоб все-таки це питання зняття санкцій стосовно Сбербанку переглянути, можливо. Депутати Тернопільської міської ради не проголосували за проєкт про звільнення з посади секретаря міської ради Віктора Шумади. 23 з 38 депутатів були проти. Звільнити Віктора Шумаду із посади запропонував депутат Тарас Білан. Я не розумію, ніби Тернопільська міська рада, ніби всі українці, патріоти, але в мене таке враження, що секретар міської ради, це може моя стати особисто, готовий воювати за неньку Україну десь там далеко в Полтавській області. Віктор Шумада розповів, понад місяць тому подав позов на Тараса Білана за наклепи. Був поданий позов на деякі висловлювання депутата Білана. Найперше, які це висловлювання? Він звинувачував мене в тому, що я там перешкоджаю його депутатській діяльності, блокую якісь рішення. І найголовніше, до чого в мене була претензія, те, що я займаю проросійську позицію і антиукраїнську. Звичайно, що мене це обурило. Я проголосував за включення цього питання про свою відставку до порядку денного особисто, щоб показати, що я цього не боюсь. І я готовий в будь-яку хвилину відповідати і прозвітувати, і про роботу, і про дії. Також депутати проголосували за премію імені Володимира Лучаківського. 10 тисячами гривень нагороджуватимуть тернополян, які переможуть в одній з трьох номінацій, а саме «Майбутнє створюється сьогодні», «Формування позитивного іміджу міста» та «Культурно-мистецькі, наукові та інноваційні досягнення». Пропозиції про кандидатів від вишів, засобів масової інформації, громадських організацій та підприємств можна подавати до управління культури і мистецтв міськради до 7 листопада. Нагородження відбудеться у грудні до Дня самоврядування. Усього в порядку денному 39-ї сесії сьогодні розглянули понад 200 питань, розповіла Мар'яна Зварич. Сьогодні в Тернополі розпочалося голосування за 67 проєктів громадського бюджету 2020. Станом на сьогодні проголосували 1850 осіб, розповіла речниця Тернопільської міськради Мар'яна Зварич. Громадський бюджет – це програма фінансування проєктів тернополян за кошти міськради, тобто це побудова спортивних майданчиків, благоустрою території міста та інше. За її словами, голосування триватиме впродовж 15 днів. Цьогоріч Тернопільська міськрада виділила з бюджету на реалізацію цих проєктів 14 мільйонів гривень. Це центр надання адміністративних послуг на вулиці Острозького, 6. Голосує за великий проєкт «Дім ветерана» вартістю 566 тисяч гривень. Командир 6-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Сергій Коновал. Дуже швидко, буквально треба прийти з паспортом, тобі дають такий бланк, його заповнюєш, дві хвилини максимум. Це приміщення, де має бути дім ветерана. Сергій Коновал із добровольцями та волонтерами розпочав тут ремонт. За його словами, у ньому проводитимуть лекції, тренінги, діятиме тренажерний зал. Чоловік розказав, чому віддав свій голос за цей проєкт. Голосую я за нього через те, що в Тернополі такого ніколи ще не було. Щоб максимально комфортабельно облаштувати їм оцей перехід з війни в мирне життя. Проголосувати за проєкт можна, перейшовши за посиланням через сайт Тернопільської міської ради на портал «Громадський бюджет». Реєструється тернополян Іван Сороколіт.
В порівнянні з минулими роками вже система більш відточена, вже простіше і в різний спосіб можна зареєструватися і через систему ідентифікації банківської Bank ID, і через систему цифрового підпису. Проголосувати можна за один малий та великий проєкт. Чоловік каже, за які проєкти віддав голос. За малий проєкт віддав голос за дитячий спортивний майданчик на вулиці Чернівецькій, так як на цьому мікрорайоні бракує інфраструктури відпочинкової, сімейної, дитячої, спортивної. А великий шукав проєкт загальноміської такої ваги. І, як на мене, то проєкт від спільноти активістів «Трав'яний громадський простір, трав'яний пляж» – один з оптимальних і кращих. Він виконує кілька функцій. По-перше, це буде зручна інфраструктура для відпочинку, і друге, вона виступить захистом від можливих потенційної забудови цієї локації в парку Шевченка. Подав на громадський бюджет малий проєкт облаштування зали здоров'я дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 Андрій Тернопільський. Вартість цього проєкту – 300 тисяч гривень. Реалізація проєкту відбуватиметься для тернополян, для громади міста Тернополя. Користь – це заняття спортом на безкоштовній основі. Тобто це десь перетинається соціальна сфера, бо кожен хоче та бажаючий може прийти в зал, зайнятися спортом. За результатами голосування фінансуватимуть 12 малих та 6 великих проєктів, каже речниця Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич. Вона розповіла, як можна проголосувати за проєкт. Перше, це через портал tornopil.budget.edm.ua, тобто портал громадського бюджету. Друге, з паспортом в центрі надання адміністративних послуг. І третє, можна через термінал Приватбанку, з карткою Приватбанку можна проголосувати за проєкти громадського бюджету. Хочу зазначити, що право на голосування мають лише мешканці, жителі Тернопільської міської громади, які зареєстровані в місті Тернополі або в селах, які приєдналися до Тернопільської громади, віком від 16 років. Голосування триватиме до 8 листопада включно. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Бюджет малих проєктів до 300 тисяч гривень, великих – до 1 мільйона 450 тисяч гривень. На громадський бюджет 2020 подали 92 проєкти, відібрали 67. Громадський бюджет проводять в Тернополі з 2015 року. За цей час реалізували 76 проєктів, розповіла речниця міськради Мар'яна Зварич. Біля причалу на Тернопільському ставі сьогодні дофарбували сходи у вигляді клавіш фортепіано. Це зробили троє волонтерів та п'ятеро учасників проєкту «Соціально-педагогічна робота із дітьми та молоддю» благодійного фонду «Карітас». За словами волонтерки проєкту Аліни Муц, разом із дітьми зробили це для того, щоб вони розуміли, що можуть допомогти суспільству та поліпшувати місто. Як розфарбовували сходи, Ірина Терлюк бачила. Ми знаходимося на набережній Тернопільського ставу, 16-та година. Зараз волонтери і учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота з дітьми та молоддю» розпочинають розфарбовувати другу частину сходів. На них вони пишуть «Життя як піаніно» з чорними і білими смугами. Але не можна забувати, що чорні клавіші теж створюють музику. Щоб розфарбувати ці сходи, волонтери взяли дозвіл у міського голови, каже Аліна Муц. За її словами, кошти на матеріали для розфарбовування сходів їм надав місцевий благодійник. Ми вирішили зробити такі трафарети, щоб мало це було гарний, мало акуратний вигляд. Тобто всі цитати написані на трафаретах, які будуть проклеюватися на сходах і потім фарбуватися фарбою. Ну і, звичайно, рукавиці, ножниці, канцелярський ніж. Обов'язково нам був потрібен скотч для того, щоб були рівномірні всі кути і пензлики, олівці. Тобто весь інвентар, який необхідний, ми з собою маємо і завжди фарби наносимо. Цей напис «Поміж двох» обрали тернополяни. Вони проголосували за нього на сторінці «Карітасу» у соцмережі Facebook, каже Аліна Муц. Ми зараз приклеюємо трафарети надпису. Це будуть фрази. Я їх знайшла в інтернеті, але не знаю автора. Мені він сподобався тим, що він підходить до нашого піаніно і так само ж і до людей. Ну, типу, з людьми пов'язано. Фарбою для фасадних робіт розфарбовує сходи учасниця проєкту Катерина Греля. Я сподіваюся, що цей надпис буде підбадьорювати людей. І навіть коли буде приходила людина з поганим настроєм, в неї зразу покращиться настрій. І вона зрозуміє, що після чорної смуги йде біла.
Доброго дня. Що ви тут робите? Ми робимо надпис, який буде підбадьорювати Тернополя. Я думаю, яка людина буде приходити, то дуже зрадіє цьому, оцінюється. А це класно, що це роблять волонтери, буде підбадьорювати тернополян. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Першу частину сходів волонтери та учасники проєкту «Соціально-педагогічна робота із дітьми та молоддю» розфарбували 17 жовтня. Зараз на відео ви бачите, як це було. Проєкт діє 9 років. Наразі його учасниками є 15 дітей із Тернополя, каже Аліна Муц. Чемпіон світу з біатлону в гонці переслідувані серед чоловіків Дмитро Підручний провів майстер-клас зі стрільби для учнів 5-6 класів Тернопільської школи номер 10. Навчання відбувалися на біатлонній базі у селі Підгородні Тернопільського району. Там побувала і наша знімальна група. Ми на стрільбищі біатлонної бази у Підгородньому. В ці хвилини за моєю спиною Дмитро Підручний проводить майстер-клас для 17 учнів 10-ї школи Тернополя. Бачиш коло таке всередині, малесеньке коло. Бачиш? Отут таке всередині є коло. Уважно слухайте. Малюсіньке таке. Це коло треба навести на чорну мішень там. І щоб, дивись, оце коло, оце коло, так? Тут мішень. Воно має бути отак, от зійтись. І тоді нажимаєш. Діти розділились на три шеренги, у кожного по 8 пострілів. Стріляти їх вчать чемпіон світу з біатлону у гонці переслідувані серед чоловіків Дмитро Підручний, майстер спорту з біатлону Руслан Бригадир і кандидат у майстри спорту Івана Пазенюк. Коли мені сказала вчителька, коли ми сюди їхали, що ми їдемо до Дмитра Підручного, я спитав, хто це. Вона сказала, що це чемпіон світу з біатлону. Я зразу почав дивитися в Ютубі, хто це такий, і мені він сподобався. Учасницю майстер-класу Вікторію Маслюк вчив стріляти Руслан Бригадир. У неї один промах. Запхати там, типу, такий магазин, там багато патронів, туди запихаєш цілися в очко, так, щоб з другого очка було видно, чорну дирку, і ти нажимаєш, і воно попадає в ту штуку. Я перше боялася, але потім я поняла, що це легко і це класно. Дмитро Підручний каже, займається біатлоном 15 років. Ну, а поетапно це тренування. Починав спочатку в селі Острів на лижній базі без біатлону. Пізніше перейшов сюди, тренувався, вже вчився стріляти. І так пізніше попав в юнацьку збірну, пізніше потім в юніорську. І з командою вже тренувався на більш високому рівні. І в 2012 році мене взяли в дорослу національну команду, і там вже результати пішли більшими, так скажімо, кроками. І за, вон, бачимо, за 7 років вдалося досягти одного з найвищих рівнів. Я думаю, що практично всім дітям треба пробувати займатися тим чи іншим видом спорту, і біатлон не виключення, що з любої дитини можна зробити спортсмена високого класу, головне бажання самої дитини, тренерів і батьків. Учнів на майстер-клас привезла вчителька фізкультури Олена Шульгіна. Я хочу показати дітям, що фізкультура – це не тільки стрибнув і далеко побіг, що спорт – це цікаво і весело. В нас видався такий шанс, нам міський центр фізичного здоров'я населення його надав, ми ним скористалися, батьки нашої школи нам зробили проїзд, ми приїхали, і для того, щоб показати дітям, що спорт – це весело, круто, і для того, щоб чогось досягти, що ми бачимо по телебаченню, люди починають зовсім з маленького просто прийти, постріляти, можливо, вдруг комусь сподобається, і ми будемо мати майбутніх чемпіонів. Організував захід Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення, каже директорка центру Галина Федорович. Уроки з олімпійця проводяться доволі часто, в багатьох містах. Власне, в Тернополі доволі теж часто проводимо таке з різними спортсменами Тернопільщини. Запропонували провести такий захід з Дмитром Підручним, вирішили брати дітей, які досить є активними в громадському житті, які є активними на різних спортивних заходах. Так, на пропозицію до керівників, хто би хотів поїхати, власне, обрали 10-ту школу. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.
Уроки з олімпійцем Тернопільський міський центр фізичного здоров'я населення проводить із 2015 року, каже Глена Федорович. За її словами, за цей час працівники центру організували близько 20 зустрічей школярів зі спортсменами Тернопільщини. Дмитро Підручний, який сьогодні проводив майстер-клас, цьогоріч став першим українцем, чемпіоном світу з біатлону серед чоловіків, перемігши у гонці переслідування. Він уродженець острова Тернопільського району, дворазовий учасник зимових олімпійських ігор. Такі новини на сьогодні. Дякую, що були із нами. Я бажаю кожному із нас цікавого вечора п'ятниці, затишних вихідних і лише хороших новин. До зустрічі на Суспільному.